Ми знаходимося на базі стоянки катерів головного управління Нацполіції в області. Саме звідси розпочинається рейд правоохоронців. Поліцейські заводять мотор, катер набирає швидкість. Від Горіхової бухти рухаємося до річкового вокзалу. Помічаємо тут човен. У ньому є двоє чоловіків. Представники водної поліції перевіряють у них документи та спілкуються з профілактичною метою. За словами чоловіків, у Дніпро виходять нечасто. Раз в місяць. Раз в місяць я там виходжу. А яка мета? На даний момент мотор перевірили, настраювали. А часто буває так, що перевіряють у вас документи, зупиняє водна поліція? На три неділі второй раз. З причала рядом вийшли, перевірили і заходять. Тому зараз настроїли мотор, будемо зараз наносити знаки номерні. Далі минули центральний пляж, мости Аркової та Преображенського. Біля Дніпровської гідроелектростанції правоохоронці помічають катер. За словами оперуповноваженого сектору карного розшуку водної поліції Дмитра Лазарика, водія цього судна попередили, що для судноплавства 500 метрів біля Дніпрогесу – заборонена зона. Катер чоловіка стояв майже на межі, пояснив правоохоронець. Знімати цей транспортний засіб ближче його власник заборонив. А це урочище Вирва. Тут зустрічаємо пірнальника на гумовому човні. Дніпро чистимо на даний момент. Дніпро чистимо на даний момент від сміття. Пірнаємо, руками дістаємо, на берег витягуємо. О, на березі воно все лежить. Щодня плаваю. Років 6. Свинцю наловив. Більше нічого цікавого, тільки сміття з дна. Далі рухаємося у напрямку так званого алюмінієвого пляжу на острові Хортиця. Там представники ювенальної превенції розмовляли з дітьми. За словами начальниці відділу ювенальної превенції Ольги Зінченко, такі рейди влаштовують двічі-тричі на тиждень. Наша основна мета сьогодні – якомога більше розказати дітям правила безпечної поведінки на воді та наголосити батькам та дорослим, які супроводжують дітей до водойм, посилити свою увагу за дозвіллям дітей і в жодному разі не відпускати дітей самостійно купатися навіть на найменші водойми. Двоє ось моїх діток – Аріша і Вова. Ми тут часто купаємося на цьому пляжі. Поліцейські підходили, розказували правила безпеки поведінки на воді і щоб стежили батьки за діточками. Я їх ніколи не залишаю самих. Тобто ми в воді завжди разом і на березі завжди разом. Вони знають, що не можна заходити дуже глибоко у воду. Тому важливо ще й для батьків. І частіше, тому що ми вже тут місяць відпочиваємо, і оце тільки перший раз якось видно, що поліція спілкується і розповідає. Пояснювали, що не можна балуватись на воді і нічого дурного такого не робити. Спілкувалися з відпочивальниками й на пляжі, що називають Магадан, у Хортицькому районі. Поліцейський катер прямує до човнового причалу «Нептун-11». Тут також здійснюють перевірку транспортного засобу, документів на нього. За результатами нинішнього патрулювання серйозних порушень не зафіксували. Під час перевірки грубих порушень не виявлено, тому човновласникам доведено, що заборонено на воді вживати алкогольні напої, необхідно мати всі документи, дотримуватися правил безпеки на воді, а саме мати жилети захисні та повертатися своєчасно на причальні станції, донесення темноти. Перевіряли, хто знаходиться в човні, перший човен, переписали їх дані, перевірили. Зробили зауваження, що без рятувальних жилетів. Катер, який ви бачили, білий, большой, близько знаходились біля гідроспоруди Дніпро-ГЕС, тому зробили зауваження, що близько підходити не можна сюди. Загалом із 1 червня складені 53 протоколи про адміністративні правопорушення. Анастасія Шевченко, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.